Та Tech Magic. Сьогодні Tech 1 і Рімбіт набирає свої 3 залікові бали. В принципі, дуже класно, хлопці. Юрик, не так давно в зимовому чемпіонаті була однією з кращих. Ну і в принципі зараз є можливість. Не можна Григорашу завдати поворотом прямий вистріл попереду. Також не будемо забувати про Олега. Дається в нього 9-й номер на спині. Пробити поворотом. Чорнота відходить. Стень пробиває. Непогано. 1-0. Олег Стень виводить Совцер вперед. Красень гол від новачка Совцера. Курганськ віддає передачу на Кондора. Зараз прикра втрата. Костюк. Можна віддати Колісніченко, вирішив Сергій. Звичайно, у нього достатньо швидкості. Стень лівою ногою. На добиванні знову Олег Стень. Передача від Юрія, доволі непогано, зараз ворон. Все правило фейерплей, не забувають учасники. Удар справа і на добиванні. Класно зіграно, і Совсерв забиває другий гол ворота суперника Петро Григорас. З чергових атак через Тенято і над попереч. Через лівий фланг. Знайти партнера, удар, Власюк. Він розуміє, що потрібно набрати хід. Він втікає від противника, прострілює все. Володий номер, передачу можна віддавати. Сім'єнова пройшли, Колісніченко пробиває над поперечку. Ми готові повернутися на другу частину протистояння між Tech Magic та Совсером. Рахунок 2-0, на, зокрема, це стосується Олега Стеня, котрий прямим ударом. Зараз Юрій грає, однак побірується з Юрієм Венгером, а не з партнерами. Потрібно забити Tech Magic. Ворощука той знайшов Остапа Горона, вилізли з цієї ситуації. Горощук, можна віддавати передачу, Григораш поміж них. Удар поворотом, Горощук забиває 3-0 на користь Совцер. Однозначно, якщо би мог. Венгеру можна було віддати, комбінують. Темно-зелені тут же помиляється, Стень був на ударній позиції, на добиванні знову. Вільно поле мати голову, поспілкуватися з Славом Курганським. Головне, щоб Tech Magic зараз не пропустив четвертий м'яч, передача. І як же? Пану швидкість, Олег Стень ліворуч, можна віддавати Стеню. Той підробив під ліву ногу. Немає значення, у якій лісі. Звичайно, не одним Савчуком, зараз, можливо, Григорас піде на свій дубль, проб'є поворотом. Можна віддати, він вирішив закинути назад. Костюк комбінує зараз. Удар поворотом, який м'яч від Григораша. Більярдний вистріл. Рахунок на табло стає 4-0 на користь. Юрій Осипчук йому довіряє. Головний наставник Юрій Хавер. І зараз Ворон тим часом виходить. Комбінує досить непогано. Хиль. Віддає на Горон не ставить сили Стень. Колісніченко проб'є. Мастеня дозволяють команді Совсерв взяти своїх перших 3 залікових бали. Ну а попереду центральна гра туру Agile Way Colors. Зустрінемось зовсім скоро.